Вітаю! Продовження теми вітроголова, вітрогенератор вертикальний, частина N-12, здається, друга, точно не пам'ятаю. Отже, як бачите, тут особливо нічого не змінилось, крім того, що трава піднялася, бо дощі трошки задовбали. Але вони вже пройшли, так що буде прибиратися. Тут, що нового, нічого, як бачите. Те, що було пофарбовано, воно так і є. Трекера вже вечір, сонце, хоча доволі ярке. Там трекера нормально. От, там собачки, там виглядає частина моєї роботи основної. От, трохи скутерів, ну і так далі таке. Так. Але до суті вітрогенератора це сьогодні, як бачите, корпус опори. Показувати вирішив все по частям, тому що монтувати відео немає можливості, буду показувати кусочками. Отже, підшипники я вже показував попередньому, тепер вони вже вимиті, напхано мастило. Сюди я вже говорив. Оці дві здоровенні залізяки, це буде корпус оцих двох підшипників. Вони стоятимуть тут в парі через дистанційну втулку. Невелику вона десь міліметрів 10-15 буде. От. Цей корпус, ця поки що залізяка, для підшипника радіально упорного, оцього двохрядного. От. Буде проточуватися. Цю трубу вона поки що відрізана болгаркою. Міряв рівно, приспособою. Я показував там попереднє відео, яке, кому цікаво, подивитись. Отже, це корпус підшипника і це корпус, це підшипник і це підшипника. А це корпус самого опора вітрогенератора. Ця штука буде проточуватись під оцей розмір, вставлятись туди і обварюватись. Так само по наружі і потім так звані електрозаклепки. Да. От. Воно буде тут закріплено, ця опора буде внизу. Тут будуть підкріплюючі елементи, ну, потім я покажу вже, коли це буде стояти. Вітряк сам поки що стоїть так, потім він буде розвернутий на 180 градусів. Та вершина буде стояти сюди, ця де опора буде туди, тому що потім його виставляти на мачту, як фундамент доробиться все, і крило вже буде майже готове, буде робитися сама окультурюватись, опора, ну, сама фундамент вітряка. От, це розвернеться, я вже повторююсь. От, стане туди, з чого робитися буде саме крило. Ну, це потім уже матеріал прийшов, з чого буде робитися, і каркас, і все. Це в наступних відео. Поки виготовиться опора, вона установиться сюди, також загрунтується. От, тому показую, бо змонтувати, повторюсь, відео не можу. І щоб було видно, як що за чим робилося. Ну, як це буде проточуватись і як буде вставлятися, я вже покажу потім, як воно буде зібране. Центруватися воно буде просто. Я одягну це все сюди і потім поприхватую до самого корпуса опори вже самі ці корпуса підшипників. От, і воно буде рівно. Ці два підшипника будуть так звана плаваюча посадка буде. Вони будуть жорстко встановлені в цей корпус, а на сам вал генератора
ну як, не вільно, але так, більш-менш свободно одягнуті. Це для того, щоб компенсувати, вони радіальні, компенсувати всі температурні переміщення. Їхня задача тримати буде тільки радіальну, ну, навантаження по радіусу. Опорний підшипник, ну, буде в корпусі плотно, знизу він буде підкріплений. Тут буде сам вітрогенератор стояти. Далі за ним ітиме, де виходитиме вал, буде кріплення, просто, як би це сказати, він то не улетить, але на всяк випадок шайба зафіксована, він буде на вісь самого вітроголови самої. Отже, що ще хотіли сказати? Таке хотів давно сказати, але скажу тепер тільки. Чому вертикальний? Вертикальний вітрогенератор мною вибраний не просто. По-перше, він мені подобається. По-друге, вертикальний вітрогенератор потребує правильного виготовлення і установки. Потім обслуговуватись саме крило і сама опора практично не буде. Підшипники вибрані. Я вибирав, щоб були вони статично-динамічно з великим запасом, ті підшипники, так, щоб характеристики їх були. Так само і радіально упорний. Мастило я сюди забив, я вже говорив, на основі дисульфіда молібдена. Чим мені подобається це мастило, воно не пересихає від жари, не розбивається по краям. Я його випробував, просто мені сподобалось колись воно, давно вже, це вже років 15 чи 20 назад. Десь так. І я ним користуюсь майже завжди. Тим більше тут оберти невисокі. Видавлюватись не буде, тому мастила я забив трошки більше, ніж потребує такого типу підшипник. Тому обслуговуватись воно не буде. Сама опора буде з верхньої частини закритий колпак, для того, щоб волога не потрапляла на підшипники на ці. Тому вони будуть стояти герметично. Для цієї ж тому вибрані і повністю закриті підшипники. Я, чесно говоря, не знав, що радіально-упорні підшипники бувають закритого типу. Але виявилося, що я не все знав. Отже, це буде опора. Буде іти ребра на ній поварені. Де буде сама горизонтальна частина кріпиться, це я покажу, тому що ребра будуть з двох сторін. З верхньої частини, потім пластина, і знизу будуть ще підкріпляючі елементи. І вона вже буде, нижче, виходити це все буде нижче, ніж сама вже мачта йтиме. Але це я покажу. Трубу я цю вибрав. Це та сама труба, що опора трекерів. Просто вона в мене є така, тому вибрав. Вона, як бачите, стінка в неї доволі товста. Вона рівномірна, еліпс в неї дуже і дуже незначний. Тим більше я вже сказав, як буду центрувати. Основне навантаження на ці масивні корпуса будуть. І тут вона буде за рахунок ребер, вона буде підкріплена і буде доволі міцною. Отже, як бачите, продовження є потроху. В слідуючому відео, кому буде цікаво, я вже покажу, з чого я робитиму крило. Тому що там теж будуть нюанси, але вони цікаві. Отже, дивіться, коментуйте. Кому цікаво, підписуйтесь. До скорих зустрічей, будьте здорові!